Привчити платити за послугу намагаються газовики на Дніпропетровщині. Там велике підприємство заборгувало за доставку палива 200 мільйонів гривень. Від оплати ухиляється, при цьому і від послуги відмовлятися не хоче. Ситуацію з'ясовували мої колеги. Промисловий та прибутковий гігант Дніпропетровської області «Дніпроазот» накопичує борги. За розподіл газу компанія винна 200 мільйонів гривень. Акціонерне товариство «Дніпропетровськгаз» направило письмове повідомлення про те, що «Дніпроазот» повинен самостійно припинити споживання природного газу згідно з постановою Кабінету міністрів. Бригада фахівців «Дніпропетровськгазу» приїхала на завод, щоб пересвідчитися у виконанні договірних відносин. Однак газовикам тут не раді. Далі прохідної не пускають. Довелося викликати поліцію. Акціонерне товариство «Дніпроазот» повинно було з 7-ї години сьогоднішнього дня, 18 січня 2021 року, самостійно відключити від газових мереж газоспоживання і підготувати до пломбування газоспоживне обладнання. Та навіть правоохоронці не допомогли дістатися до газорозподільчого обладнання. Свідчення згідно статті 63 ви відмовляєте. Нами було складено акт номер 18/01. Відмову з доступу до об'єкта споживача від 18 січня 2021 року. Я пропоную вам ознайомитись з ним і підписати його. Ви відмовляєтесь від підписання акту? Листи попередження та особисті візити газовиків результатів не дали. Вести діалог на Дніпроазоті не хочуть. Тому Дніпропетровськгаз від сьогодні почав поетапно обмежувати подачу палива. Не можна допустити того, щоб такі великі компанії, як Дніпроазот, не платили за надані послуги, ставлячи під загрозу газопостачання сумлінних споживачів області. Борг заводу, а це 200 мільйонів гривень, перевищує поточні платежі за доставку газу всіх інших споживачів у області. І провокує неплатежі по всьому ланцюгу, зокрема і перед оператором газотранспортної служби України. Але ця держкомпанія, за словами фахівців, зайняла пасивну позицію і надалі забезпечує неплатника газом без обмежень. А за борги таких великих підприємств будуть вимушені розплачуватися прості споживачі, кажуть експерти. Деньги, которые платят простые граждане за распределение газа, они вынуждены закрывать своими деньгами вот те долги, которые формируют крупные промышленные предприятия. Такие ситуации приводят к тому, что у нас на сегодняшний день на рынке газа накопилось более 100 миллиардов долгов. Гроші, які сплачують за розподіл газу, передусім спрямовують на обслуговування газорозподільчих мереж. Аби постачання палива було безперебійним, цілодобово працює 46 бригад аварійно-диспетчерської служби. Щодня газовики лише по Дніпропетровській області отримують близько 150 викликів. Зараз людям особливо важливо отримати газ, який забезпечує тепло і уют в їхніх домах. Платежі за доставку газу йдуть на топливо для аварійних автомобілів, зарплату сотрудникам. За словами представників Дніпропетровськгазу, поки це вдається завдяки сумлінності інших споживачів. Якщо газу не буде, то у нас права частина міста залишиться без тепла, тому що ТЕЦ у нас на газу. На даний момент, то, що за розподіл, ми платимо, тобто у нас боргів немає. Ми розуміємо, що це важливо для безперебійного і безаварійного газоснабження. Призиваємо всіх потребителів бізнесу також своєчасно оплачувати послуги за доставку газу. Що ж до підприємств-боржників, то у Дніпропетровськгазу позиція незмінна. Вони мають вчасно сплачувати рахунки або ж добровільно припинити споживання. В іншому разі – суд. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.